Мені взагалі про гроші завжди комфортно говорити. Ой, я люблю гроші. Про гроші як домовлятись? Мані-мані. Про гроші як домовлятись? Просто сісти і говорити. Я взагалі з тих людей, що ну, ті, хто не знаю, зі мною співпрацював, чи мав якісь справи, знають, що я не скупа людина. Я не скупа людина. Тобто я взагалі за комфорт. Я вважаю, що взагалі, якщо ви маєте змогу над, ну, комусь допомогти заробляти більше, крутіше, то не потрібно шкодувати на це гроші свої.